Особливе служіння ми маємо, служіння другого потоку в цей ранковий час. І ми добре зробили, що прийшли в це собрання. Скажемо слава нашому Господу. Ви знаєте, говорячи привітальне слово, перший брат прочитав місце священного писання, що Марія ізбрала благую часть. Вона сіла у ніг Ісуса і чула Боже Слово. Ви знаєте, я так дивлюся тут, сидять молоді багатодітні сім'ї. По п'ятеро, по семеро діток них. Я знаю, що треба було дітей, рано діток підняти зі сну, розбудити, вдягнути, зусиль багато прикласти, щоб прийти в собрання і на самому разу з дітками сидіти. Це не напрасно, це не даремно. Дітки будуть пам'ятати на все своє життя. Ви зробили дуже правильно. Я дивлюся, старенькі сидять, от на колясках є. Брат Коля Романюк тут сидить. Я знаю, також зусилля прикладали, щоб бути в цьому собранні. І не напрасно. Тому що Слово Боже є духовною їжею для нашої безсмертної душі. Я зауважив, перший брат, починаючи служіння, сказав також важне слово, що терпіння, що було з побожністю. Про терпіння говорив, да, в русському перекладі з благочестієм. І другий брат, я вірю, так був побуджений Духом Святим, говорити про терпіння Іова. Яков каже, ви слышали о терпении Иова? И видели конец онного от Господа. И написано, что возьмите пример благотерпения Иова. Важно было сказано. И это важливе собрание, яким ми сьогодні. Сестра, яка переді мною розказала цей вірш, привела мене теж до думки. І псалом, який ми співали, що люди скоро почують надзвичайний крик. Будуть бігти в гори. Кати, гори, холми, падіть на нас, скрийте нас від лиця сидячого на престолі. А ми сьогодні в собранні, церква готується до зустрічі з Ісусом Христом. І тому для нас дуже важно бути в цьому собранні. Час наш так швидко пройшов, пробіг, і я бажаю прочитати місце, кілька місць з Божого Слова. І ми будемо молитися. Ви знаєте, про гріх стало сьогодні непопулярно. Таких проповідей не хочуть слухати сьогодні. Хочуть люди, щоб їх заспокоювати, що ми є спасені, що ми є прощені, помилувані. Але, як сестра говорила про цей вірш, про церков, яка в наше время зливається з цим світом внаслідок відступлення або гріха. Місце Божого Слова я читаю Екклезіаста 7 розділом, 16 і 17 вірш. «Не будь слишком строг, і не виставляй себя слишком мудрим, зачем тебе губить себя?» 17 вірш. «Не предавайся гріху, і не будь безумен, зачем тебе умирать не в своє время». В основу коротких слів своїх я хочу поставити цих два запитання, які мають спільну одну думку. Я повторю. Зачем тебе губить себя? Зачем тебе умирать не в своє время? В книгі, в Псалтирі ми читаємо 54-й псалом, останній вірш. Кровожадне і коварне не доживуть до половини дней своїх. І всім нам відоме місце послання апостола Павла до Галатів, 6 розділ, написано так. Не обманывайтесь, Бог поругаєм не буває. Що посіє чоловік, то і пожнет. Не будь безумен. Не предавайся гріху, не будь слишком строг і не виставляй себе. Я хотів би, щоб ці слова ми взяли кожен для себе особливо. Ми сьогодні бачимо, що по причині гріха сьогодні приходить передчасна смерть. Гріх є причиною смерті не свого часу. Я так прочитав. Я не говорю, що якщо люди є і побожні, вмирають в молодому віці,
Я не відношу до цього питання. Но в основному причина передчасної смерті є гріх. Коли буваємо на кладовищі на Аберні, я прохожу на пам'ятники, дивлюся, і по якій причині люди в молодому віці закінчилося їхнє життя. Не предавайся гріху, не будь безумен. Зачем тебе умирать не в своє время? Ми сьогодні спостерігаємо, що внаслідок великого гріховного стану молодих людей часто закінчується їхнє життя. Алкоголізм, наркоманія, спід, моральне падіння, відступлення від Бога являється основною причиною передчасної смерті людей. Про це говорить статистика. І Боже Слово застерігає сьогодні, Слово до всіх сьогодні це звучить. Не будь безумен, зачем умирати тобі не в своє время? Є время, назначене Богом. І Давид каже, в твоїй книзі записані всі дні для мене назначені, коли ні одного із них іще не було. І я прочитав друге місце, що кровожадні і коварні не доживуть до половини дней своїх, тобто днів, назначеним Богом. Скільки людей під дії наркотиків, алкоголю сьогодні попадають в транспортні різні пригоди, закінчується їхнє життя. Скоропостіжно, бистро. Люди говорять за рецепт довголіття сьогодні, за те, щоб правильне було харчування, щоб продукти були там натуральні і так далі, от, щоб вчасно ходити навіть до лікаря, і люди за тим стежать. Але Боже Слово говорить, щоб довгі роки були життя, не предавайся гріху. Шануй батька і матір, і буде добре, і будеш... Довгі роки твої будуть життя на цій землі. І це дуже є важливо. Написано, страх Господній прибавляє дней, літа же нечестивих сократяться. Ми наочно бачимо це в наші дні. Багато людей, які явно пішли проти Бога. Які, я прочитав це місце повтору, не будь слишком строг, не виставляй себе слишком мудрим. Я читав про... того конструктора, який збудував «Титанік». На той час це була висота техніки і так далі. І йому задало питання, наскільки він є непотопляємий, наскільки він є безопасний. І ви знаєте, що той чоловік сказав? Він сказав, що якщо сам Бог зможе, схоче потопити його, то він його не потопить. І ми знаємо історію цього «Титаніка». Гордість людини, до чого дійшла, яке було закінчення, коли люди все це робили перед Богом. Я теж інформацію таку читав, що президент Бразилії сказав, що якщо 500 тисяч людей за мене проголосують, то навіть сам Бог не зможе мене зняти. І історія говорить, що перед інаугурацією захворів і раптово помер. І багато прикладів можна приводити. Навіть за період Радянського Союзу, атеїзму, ми знаємо тих великих вождів, яка була їхня кончина, по причині того, що проти Господа пішли. І сам Союз як розпався, казали, ми без Бога як-небудь проживемо. І кончину. За основного положника того государства кажуть, що в кінці свого життя взагалі не мав здравого смисла, не мав розсудку, просив прощення в стола, там, в крісла. Історія це все передає. Люди без Бога. Не будь безумен. Написано про людей, які в своїй мудрості обезумили, написано. І славу нетленного Бога обратили в образ чоловічий. Там написано, і нет у нього стільки смисла, нема стільки розсудку, щоб сказати, не обманили в руке моєї. І як вони не заботились іметь Бога в разумі, предал їх Бог привратному уму делать непотребство. Називає мудрими обезумілі. Не предавайся гріху. Зачем умирать не в своє время? Так важне слово сьогодні
наслідок гріха в наші дні, особливо для молодих людей, не предавайся гріху. Ми колись не знали такого слова, як депресія. Я виростав, ми не знали такого слова. Люди переносили трудності, випробування були, але не знали такого слова, сьогодні депресія. Такого слова, як залежність, ми його не чули. Алкогольна залежність, наркотична залежність. І можна багато дещо говорити, комп'ютерна залежність сьогодні говорить, що людина не може звільнитися від гріха. Вона стала рабом того гріха, порабощена тим гріхом, не може вийти, не може звільнитися. Написано, дух блуда внутрі їх. Питання, мабуть, стоїть не від чого звільнитися, а від кого звільнитися. Написано, що диявол уловив, піймав їх свою волю, люди залежні в темряві. П'янство. Починається з маленького. Як воно сьогодні поширилося? І скільки реабілітаційних центрів стараються допомогти людям. І ми бачимо, що серед отих бездомних людей, що на вулиці стоять, просять гроші, або десь там ночують під забором, сьогодні дуже багато. Палатки понатягували, все. Є розумні люди, які в свій час мали сім'ї, які мали відповідні роботи, посади, освіту, внаслідок гріха опустились на саме дно людського життя через гріх, через аморальність. Корочуючи своє життя, курять люди і оправдовують сьогодні. Оправдовують, що куріння не гріх, де написано. Хоча медицина навіть говорить, коли дим цей з різними приправами впадає в легені, в кров іде, йде в мозг людський. Людина зовсім по-інакшому все сприймає, все. Людина хоче відійти від реального життя, але гріх найде тебе. Не предавайся гріху, не будь безумен. І як вони не заботились іметь Бога в разумі. Превратний ум. Що говорити превратний ум? То сьогодні ми бачимо через засоби масової інформації, через інтернет, о гріхі своєму відкрито, злодіяння і так далі. Мені свого часу, десь в 73-му році, довелося бути в Москві на Новодєвичому кладбищі, де поховані великі люди того світу. В свій час вони були авторитетними, великими, якраз тоді Хрущов помер. І вся слава їх і мудрість їх зрівнялася з землею. Деяких вшановували, а деяких хоронити не могли. Робили санітарну годину, таємно хоронили, бо люди не давали цього зробити. Як влучно говорить Боже Слово. Як важливо нам сьогодні довіритися Божому Слову. Маючи те розуміння, написано, спасай взятих на смерть. Неужелі откажеться? Люди обречені на убієння сьогодні. Молодіж, світ іде своєю дорогою, але воля Божа для церкви – освячення. Освячення – це відокремлення. Вийдіть, відділіться і не прикасайтесь. І стихотворення, яке вже в старості сестра так гарно її розказала, має великий зміст. На кафедрі в нас слова звучать «Се гряду скоро, наш Господь скоро прийде». І ми в собрання для того, щоб нам духовно збудовуватися, бути крепкими, міцними, способними протистояти в наше время сьогодні. Возвести голос, сказати, навчати, може, вдома. Ми живемо серед людей, які погрязають тому гріха, говорять відкрито. І ми теж повинні сьогодні підняти свій голос. Ми живемо в останнє время, Господь скоро прийде, беззаконня умножається. І проблема сучасної церкви, що це світу переходить в церкву. Вже гріх не називають гріхом. Говорять, вредна привичка. Коріння називають вредна привичка. Так само починається трошки употребління якогось алкоголю, переходить далі, і віруючі приспособлюються. В холодильниках стоять. Маємо багато інформації сьогодні.
страху Божого немає. А послім важкі наслідки, в сім'ях проблема, це виражено в наших записках. Не розуміють один одного внаслідок гріха. Не будь безумен, не предавайся гріху. Як би не була гарна реклама, як би воно не рекламувалося, цей змій, він вкусить тебе. Послідствия гріха печальні, ужасні. Люди сьогодні доходять до нищети, немає миру, немає спокою. І блажений народ, який чує голос Божий сьогодні і знає, як потрібно сьогодні поступати, оберігаючи себе, оберігаючи свою сім'ю, оберігаючи свій дім, застерегти, тобто профілактика, спасай. Ви знаєте, розказують про тих людей, які спасають. Не всякий може спасати. Трудно людину спасати, яка ще в свідомості. Спостерігали таку картину, де люди на воді там копалися, і там є спасатель стоячий на вишці. І всі бачать, що людина тоне, всі кричать уже, а він дивиться спокійно в ту точку, де є ця людина. Коли він пішов під воду, винирнув знову, всі вже кричать, звертаються до нього. Він уважно дивиться, ніяких мір не приймає. І тільки тоді, коли людина вже пішла, якісь читані секунди немає, стрілою кидаються тоді. Тоді він може спасти, ця людина не сопротивляється, він за що не візьме, не витягне. Якщо вона ще в своєму стані, при своєму розумінні сьогодні, вона не дасть можливість спасти, а може навіть і той чоловік, який спасає, може потягнути його за собою. Спасай взятих на смерть. Сьогодні врем'я сьогодні. Сьогодні проповідується Боже Слово, як ніколи. Голос Божий живий. Ми живемо в останній час. І наскільки умножається сьогодні темрява гріха, згущається і умножається беззаконня, і внаслідок беззаконня, сьогодні ми бачимо, що сьогодні є. Молоді люди уходять. Хто несе відповідальність? Хто сьогодні зупинить, хто скаже, церков на землі є. Для того, щоб вістку спасіння донести людям, відкрити очі, щоб від тьми пішли в світло, спасти людей. Хай Господь допоможе нам усім. Для цього ми сьогодні в собранні. І ціль сьогодні, задача першочергова церкви – ідіть і проповідуйте Євангеліє всій тварі. Розпочинається підготовка до водного хрещення. Ми радимо, що багато молоді відгукнулося в цьому році, в нас ще не було водного хрещення. Але ми хочемо, щоб істина Божа досягнула до глибини, щоб це не було поверхово, не було формально сьогодні. Навіть сьогодні християнство таке, відіме, таке внешне тільки. Обряд, форма, служення, посвящення, собрання, а життя по плоті. І сьогодні Дух Святий закликає сьогодні нас усіх, щоб ми стояли на стражі в наше время, щоб церква готувалася, щоб ми були способні сьогодні, способні содержати себе, свою сім'ю в чистоті, в святості, і були способні, ті, які біля нас, бути тими людьми, які способні цих людей привести до Господа, відкрити їхні очі. Можливо, це сім'я, молитися за дітей, говорити, робити все те, що може наша рука. Це наше покликання, це першочергове завдання церкви. Сьогодні проповідь Євангелія. Спасати людей – це останнє трудне время, бо скоро наш Господь прийде. В закінченні нашого собрання ми схилимо наші коліна і з такою молитвою прийдемо перед Господом. Амінь.